Діти дуже швидко ростуть та навчаються всьому. Наша перша героїня вже тренується малого нянчити. Добре, що це іграшкова дитина. А наступний малий міцність дверей перевіряє. Може, він стукав, щоб йому відкрили, і не очікував, що все так швидко станеться. А наступному малюку сам майстер Йода допомагає. Коли твій наставник ще й гарний приятель. А наостанок про малюка, який вчиться ходити на дворі. Нічого, малий, ще кілька спроб і все вийде. Наступна рубрика «Чотири лапи». Па-па! Привіт! Тваринки дуже веселі та кумедні. Наш перший сюжет – про котика, якого кінь за начальника сприймає. Схоже, котику замило будинку. Він вирішив ще й двір собі привласнити. Далі про таке. Стається спочатку, вони посварились, але потім супротивник несподівано почав танцювати. Це збило інше з пантелику. Наступний сюжет про тренування козлика. Такий малий, а вже буцається. Наступний кабанчик просто радіє життю та копається у басейні. Нічого надзвичайного. Схоже, життя в лісі кабанчику не сподобалось, тож він пішов до цивілізації. Попереду рубрика «Фізкульт-привіт! Бадьорго всім настрою!» Фізкульт-привіт! Спортсмени завжди зосереджені та цілеспрямовані. Та іноді навіть вони люблять приколи та розіграші. Мабуть, його товариш вважає, що не можна цього на м'ячку робити, бо погана прикмета. А ось, що сталося у хокеї. Добре, що шолом тримає. Хлопцю дуже пощастило. А далі про те, що спорт не може зробити суперниками гарних друзів. Після спарингу перекусити саме те, що потрібно. Наступний сюжет про хлопця, що дуже самовіддано ставиться до бейсболу. На жаль, не завжди це веде до гарного результату. Що ж, а Важечка і Ромка – родинні веселищі. До побачення!
Доброго дня, дітлахи! В родині всі обожнюють розіграші. А ось і мати першої героїні вирішила приколотись. Отак буває, очікуєш на печені яблука, а там цибуля. А в наступній родині вигадали ось таке. Щось останнім часом дітям зовсім не дають солодкого. З чого б це? А наступний дідусь не може готувати без гарної пісні. Який веселий дідусь, так, мабуть, значно веселіше. А наступна дівчинка, схоже, не дуже зраділа появі нової дитини у родині. Мала, ну що ти? Батьки будуть тебе любити так само, як і раніше. А нам вже час завершувати. Всім гарного дня. Па-па!